28 березня біля Лаб'яжого озера за колишнім клубом «Олімп» був виявлений труп чоловіка, який був весь у крові. Пізніше виявилося, що вбивцями бездомного стали два підлітка 12 і 13 років ромської національності. Вже наступного дня в поліції повідомили, що оскільки фігуранти не досягнули віку, з якого настає кримінальна відповідальність, після повного розслідування виробництва справа буде передана до суду для застосування до них примусових заходів виховного характеру. Проте вже 30 березня Ізмирським міськрайонним судом був винесений запобіжний захід особам, які вчинили жорстоке вбивство без Хатченка. Керівник Ізмирської окружної прокуратури Олександр Сара розповів, яке покарання на них чекатиме. 30 березня 2021 року Ізмирською окружною прокуратурою до Ізмирського міськрайонного суду подано клопотання про поміщення малолітніх, що вчинили зазначене суспільно небезпечне діяння, у приймальник-розподільник для дітей Головного управління Нацполіції у місті Києві строком на 30 діб. Яке задоволено. Обурених ізмельчан цікавить одне нагальне питання – яке покарання понесуть неповнолітні роми згідно діючого законодавства України? Відповідно до вимог статті 22 Кримінального кодексу України, кримінальній відповідальності підлягають особи, яким до вчинення кримінального правопорушення виповнилося 16 років. Особи, що вчинили кримінальні правопорушення у віці від 14 до 16 років, підлягають кримінальній відповідальності, зокрема, за умисне тяжке тілесне ушкодження. До особи, яка до досягнення віку, з якого можна настати кримінальна відповідальність, вчинила злочин, суд застосовує примусові заходи виховного характеру. Тож підлітків помістять в спеціальну установу з обмеженим правом виходу на свободу зі спеціальним режимом. З ними працюватимуть дитячі психологи та вихователі. Максимальний термін приміщення в такий заклад, згідно з чинним законодавством, становить 3 роки. Сім'ї скандальних хлопців перебувають на обліку, як ті, що потрапили у складні життєві умови. За словами місцевих, вони постійно дошкуляли на вулиці перехожим, а бездомного Петра теж тероризували. Всі вони однократно їх бачили в місті. Они очень часто ошивались возле АТБ, просили очень борзым способом у людей деньги. И Петя нам неоднократно жаловался на них. И мы все время говорили Пете: «Петя, да давай мы их накажем», с ними поговорил. Он нам все время, блин, говорил, помню, как сейчас: «Да они молодые, оставьте ветер типа в голове». Они неоднократно с него снимали штаны, воровали у него вещи. А тим часом ми нагадаємо, що безпритульного знали всі городяни. За своє добре серце він і поплатився життям. Катерина Косильова, Руслан Гуцало для програми новин.